Це перша виставка політичних плакатів з Білорусі у Житомирі. Дмитро Ковальчук і Юлія Парух, які відвідали виставку, розповіли, що ці плакати, на їх думку, є відображенням життя білорусів. Я думаю, що це реально дуже схоже на те, що реально відбувається в цій країні саме зараз. Дуже схоже на оновлений Радянський Союз. Саме, ну, це в якійсь мірі є дзеркалом, відображенням тієї картини, що була колись. Ми теж це пройшли, ми перейшли Майдан, ми пройшли ці події, і, звичайно, нам болить те, що відбувається там зараз. І ця виставка, як на мене, вона дуже влучно показує всю ситуацію, яка відбувається там. Ми її гостро якби і відчуваємо, і ми її розуміємо. Автор плакатів Володимир Цеслер через свої малюнки передає надії своїх співвітчизників щодо перемоги з справедливості та права у Білорусі. Він професійно розкриває задум своїх творів, говорить житомирський художник Василь Кондратюк. То, що художник професійний, це говорить кожен плакат за себе. Тому що, як колись було сказано не випадково, що плакат повинен бути як вистріл. Що якщо людина його побачила, він дійсно повинен розкрити тему і вразити зразу. Художник підійшов досить таки серйозно до цієї тематики. Він знає цю тематику. І він знає засоби не тільки знає тематику, але досить володіє точно засобами її вираження. Житомир – восьме місто в Україні, де демонструється виставка політичних плакатів білоруського художника Володимира Цеслера, говорить організатор Ілля Грицанюк. Мета створення цієї виставки – показати житомирянам, показати українцям те, що в Білорусі є такі проблеми, як масові громадські протести проти президента. Вона має показати людям, що не варто сліпо слідувати за лідерами, сліпо вірити пропаганді, а все ж таки треба думати своєю головою. Виставка триватиме до 2 вересня. Володимир Шулдрук, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.